Ви написали цей пост після виступу міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Пан міністр на кожне зауваження просив навести конкретні приклади. Що скажете про таку комунікацію між волонтерами та владою? Знаєте, це люблять робити всі чиновники. А все, у вас немає реальних прикладів. Це ви щось взяли з потолка. Як ми бачимо, Наталія Попова і Леся Літвінова йому навели приклад з Харкова. Це реальна ситуація, це приклад. І він просто вже викручується і каже, це не приклад. Це приклад. Кожна людина, яка, якщо ми хочемо щось змінити, кожна людина, яка звертається до волонтерів, вона має звернутися на всі гарячі лінії. Щоб ці всі скарги потрапили до статистики, потрапили до звітів, потрапили до розборів в кабінеті міністрів на засіданнях і все інше. І тоді буде якийсь з цього сенс, буде привід. А так дійсно скарг немає, тому що довіри в населення, в людей немає до державних органів, що вони вирішать їхні проблеми. Коли ви хотіли привернути увагу посадовців до того, що вимушені переселенці не мають грошей купувати квиток, скільки часу на це знадобилось? От від першої скарги до результату повернення безкоштовного проїзду? Це було, ви розумієте, це був 15-й рік, але це було приблизно десь днів 10. І ось цей час, 10 днів, скільки людей звернулося на гарячу лінію? Це сотні. Що він може змінити, цей дзвінок, для конкретної людини? Для конкретної людини він може зробити дві речі. По-перше, все одно буде гаряча лінія розбиратися, телефонувати до швидкої або телефонувати до департаменту охорони здоров'я і питати, чому людину не госпіталізували з такими показниками. Вони будуть з'ясовувати це. По-перше. По-друге, ми ж всі живемо не один день і не сьогодні. І навіть якщо сьогодні ви або я знайдемо можливість лягти в стаціонар потрапити, то завтра, можливо, моя мама, хтось з моїх знайомих або друзів вже не буде мати цієї можливості. Тому ми це все робимо для того, щоб якось зламати цю систему.